Час новин на 34-му каналі. У студії деталей Валерій Гриценко. Вітаю. Примхливий циклон з французьким іменем подорожує Європою. Чи дійде негода до Дніпропетровщини? Курсанти, чиновники і народні артисти, дніпряни та гості міста взяли участь у Дні донора, що пройшов у лікарні Мечникова. У Дніпрі зняли соціальну рекламу, щоб відшукати господарів для скалічених тварин. Ксав'єр докотився до Дніпра. Відголоси смертельного циклону з Європи відчули і мешканці нашого міста, щоправда, у рази менше. У другій половині дня небо затягли хмари і здійнявся сильний вітер. Чи розгуляється стихія у Дніпрі, знає Оксана Багрій. Циклон Ксав'єр у Європі розгулявся у четвер. У Німеччині стихія забрала життя 7 людей. На них попадали дерева. Далі негода перекинулась на Польщу. Там загинуло 2. Негода вночі дісталась України. Циклон вдарив по західних регіонах. У Львові на триповерхівку, де мешкає Марія Бедрій, упало дерево. Погнуло супутникові антени та частково пошкодило дах. Здавалося, що момент, що танки їдуть, я не знала, що і діє. Від яке воно порохняве? Як воно стояло стільки часу? І просили, зріжте то. Поки не станеться щось, розумієте, ніхто нічого не зробить, палець нічого не вдарить. На заході України вітер сягав 30 метрів на секунду. Трохи слабшим, до 24 метрів на секунду, він дійшов до центральних та південних областей. Під час шквалу дніпровські рятувальники радять триматись подалі від дерев і пильнувати обірвані дроти електропередач. Сьогоднішнього дня всі підрозділи переведені на посилений режим чергування. В підрозділах в цілодобовому режимі будуть чергувати керівники, оперативні групи, приведено в готовність відповідну інженерну техніку та засоби малої механізації для оперативного подолання тих наслідків негоди, які можливі утворитися внаслідок вітру на території області. Синоптики ж заспокоюють, дніпрянам боятись не варто. Вітер у нашому регіоні не перевищить 20 метрів на секунду. Ми вчора попереджали про посилення південно-західного вітру. Відбулося сьогодні, але, на щастя, не до тих великих значень, які ми прогнозували. Нам трошки повезло, поки циклон до нас дійшов, вітер трошки послабнув. Попри це, дощу не уникнути. Короткочасні опади пройдуть у п'ятницю ввечері та на вихідних. А от справжнє бабине літо, обіцяють синоптики, почнеться вже в середині наступного тижня. Оксана Багрій, Антон Житников. Деталі. 2,5 гривні за останній місяць в Україні продовжують рости ціни на бензин. Наразі середня вартість по країні за літр 95-го становить 26,5 гривень, а ще місяць тому він коштував 24. У Дніпрі ціна на 92-й коливається від 25 до 27 гривень, а 95-й на деяких заправках буває і по 29. Бензин, импортный товар, он напрямую привязан к валюте. По сообщению Национального банка, большую долю в ослаблении национальной валюты, то есть дорожании доллара, сыграл вывод инвесторами дивидендов за рубеж. То есть больше валюты ушло на дивиденды. Недавно Нацбанк ослабил валютное регулирование в этой части, разрешил выводить. Вот люди за 2-3 года накопившиеся дивиденды, прибыль и выводят. Притягнути до відповідальності голову обласного Червоного Хреста хочуть жителі Дніпра. Обурені, що на території благодійної організації вже багато років працює СТО. Постійний шум і вихлопи не дають нормально жити. Деталі цієї історії далі у сюжеті. За парканом В'ячеслава вже багато років працює СТО. До гулу болгарки та стуків кувалд чоловік вже звик. Та кілька місяців тому автомайстерня почала розширятися. З тих пір, каже В'ячеслав, жити стало просто неможливо. Кувалдами б'ють. Отут на естакаду заїжджають, так газують, що вообще форточку не відкроєш, дихати нічим. Довели до того, що я отримав інфаркт. І состояние дуже плохое. Автомайстерню облаштували в цих гаражах, незважаючи на те, що за 20 метрів розташовані житлові будинки. Місцеві кажуть, скаржилися і чиновникам, і поліції, але безрезультатно.
Я здесь живу 60 лет, с этого, в этом, 70 лет в этом доме. То есть я не могу понять, я живу у себя во дворе или на территории СТО. СТО розміщена на території обласної організації Червоного Хреста. І, як виявилось, за оренду землі не платить. Замість грошей у майстерні ремонтують автомобілі благодійників. Ми не хочемо здавати в оренду. Ми не хозрасчетна організація. І ми раді хоча б якоїсь допомоги, яку нам оказують. Постоянно производим техническое обслуживание автомобилей, ихних автомобилей. Поэтому, ну, то есть вот такая у нас деятельность. Именно о сотрудничестве с организацией Красного Креста. Приміщення здають безкоштовно, а у людей просять гроші на гуманітарну допомогу, дивуються місцеві жителі. Люди написали скаргу у Київський офіс організації. Звідти прийшло розпорядження – терміново розірвати договір з СТО. Терміново звільнити територію. Ми їм надали 20-го числа цей документ. Вот сентября. Терминово в течение месяца. Будете звільняти територію? Ну, давайте пока что оставим это. Это наше сугубо лично. Лично нашего. Да, будем теперь смотреть, понимать и разбираться. Але люди не вірять, що СТО закриють, тому вже підготували судовий позов. Керівниці обласного Червоного Хреста хочуть притягнути до відповідальності за нецільове використання землі. Поліна Вегера, Дмитро Вронський. Деталі. Більше як 200 дніпрян стали братами і сестрами для наших військових. В обласній лікарні сьогодні ділилися кров'ю з пораненими захисниками. Від початку бойових дій на Донбасі мечниківці провели вже 17 таких акцій. Деталі у Євгенії Москалець. Володимир Костянтинович майже 50 років відвідує донорський пункт. Він здавав кров 726 разів. Чоловік розповідає, вперше став донором у 20. Прийшов комсорг в відділ і говорить: «Ребята, вот тут рядом у нас этот самый там роддом, вот, ну и там есть нужда в донорской крови. Пошли, поздаем кровь. Пошли». А ось цей 18-річний юнак прийшов здавати кров уперше. Разом з іншими курсантами вирішив долучитися до благородної справи. Звісно, що волновався. Ну, а взагалі з хорошим чувством, з хорошим настроєнням. Знав, що все буде отлично, що моя кров допоможе людям. Крім Назарія, лікарню Мечникова сьогодні відвідали більше як 200 дніпрян. Вони віддали бійцям 1,5 сотні літрів крові. Вимогти нашим військовим не так багато для нас роблять, а здати кров – це така маленька частинка, якою ми можемо віддячити їм. Від початку бойових дій на Донбасі мечниківці постійно проводять День донора. Ця акція 17-та. Тут всі і студенти, і робочі, і менеджери, і руководителі, і герої, які хочуть здати кров, і щоб ця кров обов'язково попала раненим героям, які проходять лечення в лікарні Мечникова. За роки війни понад 15 тисяч дніпрян зголосилися стати донорами заради військових, а пораненим захисникам перелили більше як 2,5 тонни крові. Євгенія Москалець, Богдан Пападін. Деталі. Почати життя наново у 80 років. Подружжю пенсіонерів у Первомайському довелося по крихтах збирати втрачене майно. І попри проблеми зі здоров'ям, облаштовувати покинутий будинок. Те, що вони накопичили за все життя, зруйноване вщент, а зв'язок з родичами втрачений. Продовження історії далі. Василь Іванович у свої 80 ледве ходить, однак чоловік не звик сидіти, склавши руки. Стол із мене заремонтований, поставлений, стулья поставив сюди, поли повністю перестелив всі. На одні ноги познімається. 3 роки тому пенсіонерові зробили складну операцію на стегні, але з ногою досі проблеми. Вона у мене випадає постійно в тазобедренному суставі. Тільки не так став, все вона випала. Я вже 7 разів мені її вставляли. Немолодого віку подружжя змушене починати життя наново. Через війну втратили оселю та майно. Зірвався через один дом снаряд, наш дом посипався просто. Окна, двері, все це було, вилетіло, як будто б його там і не було. В руках тільки сумочка з документами була. Їхали, не знали, куди, де ми остановимося, куди нас везуть. Понад рік поневірялись по родичах. Переїзди виснажило обох. Влаштувались у Первомайському. Від нього до їхнього рідного селища Пісків всього 6 кілометрів. Це як прощання з родиною. Тому що там народився чоловік, там вирос. Проработав там 45 років. Рішили повернутися все-таки ближче до своїм рідним краям, ближче до пепелищу, но родному.
Василь і Лідія оселились у покинутому будинку, покладаються тільки на себе, адже родичі далеко. Внуки у мене є, правнуки у мене є, живуть по всьому світу. От. Так що хвастатися особо нічим. Від голоду подружжя врятувала гуманітарна допомога. Продуктові набори у Первомайське регулярно доправляє штаб Ріната Ахметова. А Ріната Ахметова – це взагалі молодець. Тут і масло, тут і ріс, тут і річка, тут і все є. Спасибо. Допомогу штаб Ахметова роздає на 90% прифронтової та сірої зон. Незахищеним категоріям населення – пенсіонерам, інвалідам, багатодітним сім'ям, батькам-одинакам. За весь час роботи гуманітарного штабу видано 11 мільйонів 889 тисяч наборів вишивання. Якщо б не Ріната Ахметова, ми б усі вже давно тут повимирали. Спасибо йому большое, що він такий є, що він безпокоїться за нас. Дай Бог йому здоров'я. Така підтримка сповнює подружжя надією. Держись, мамочка. А куди ми дінемося? Все буде прекрасно. Інна Жиленко, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі. 8 мільйонів доларів треба для запуску електронного квитка у муніципальному транспорті Дніпра. Ці кошти підуть на створення реєстрів та встановлення валідаторів – терміналів на вході у тролейбус чи трамвай. Наразі обговорюють технічні умови. Далі затвердять їх у міській раді та проведуть інвестиційний конкурс. Визначити переможця планують до кінця року. Таким чином, електронний квиток може з'явитися у тролейбусах та трамваях вже у 2018-му. Оплата через карточку, мы уже тестируем разные терминалы. Самое трудное – это создать единую базу, где у тебя в реальном времени постоянная информация. Кто имеет право на проезд, кто нет. Скалічені долею, з невиліковними хворобами і травмами, без кінцівок та очей. У Дніпрі презентували соціальний ролик, покликаний допомогти тваринам, інвалідам, знайти господарів. Про непрості долі чотирилапих, позбавлених любові у сюжеті Наталі Куліді. Бетті народилася на дворі, попала під трамвай, відрізало передні лапи. Хіба вони не заслуговують на любов? Хіба вони не вміють любити? Знайти люблячу родину для кожної скаліченої тварини – така мета соціального ролику, який цього тижня презентували у Дніпрі. Вони точно так же страждають, ждуть, надіються, як і, в общем-то, люди. І не треба бути чоловіком індіго, щоб зрозуміти, що животні на самом деле переживають практично ту ж гаму чувств, що і чоловік. Щодня до реабілітаційного центру «Друг» поступає по кілька скалічених чотирилапих. Це трирічний кіт Пончик, що місяць тому не міг підвестися на лапи. Тепер він майже одужав і шукає господарів. Але таких родин, які готові взяти до себе тварину-інваліда, дуже мало. Тому пухнастики або залишаються у волонтерів, або вимушені виживати самотужки. За 7 років існування притулку лише 3 таких тварини знайшли домівку у Дніпрі. Інші вирушили до європейських родин. Можливо, така доля чекає і на Пончика. Взяти животного інваліда, взяти животного на коляски, без лапки, без глаз, у них це вважається поривом душі, добрим поривом душі, і це вважається в моді, якщо можна так даже таке слово сказати. У нас чомусь ще це не прийшло. За словами ветлікаря, навіть з каліцтвами тварини живуть повноцінним життям. Живуть повноцінною життю, вони якби не лишені радості, чувствительність у них, ці уси, всі вібриси, чувствительні волоски, вони дозволяють жити вполне повноцінно і добре себе при цьому чувствувати. З конечностями, да, теж адаптуються доволі швидко, у животних механізми приспособлення дуже розвиті. Не боятися брати у родину особливого пухнастика радить і власниця цього кошеняти. Ну так, не така, звісно, ловкость. Одну з лапок кошеня втратило внаслідок ДТП. Забрати його до себе з притулку вирішила родина Мігульових. Ім'я дали незвичне – Джон Сільвер, на честь пірата з мультфільму «Острів скарбів». Котенок, він просто оживив наш дім і зробив його життєрадісним. Діти безумно раді. І нам, взрослим, це доставляє масу удовольствия, тому що його активність, його життєрадісність – це нові якісь положительні емоції в нашій сім'ї. В нашій житті сьогоднішній так мало взагалі добра і чого-то істинного і реально важного. То, що він освоївся. Наталя Куліт, Євген Лопотніченко та Олександр Довань. Деталі.
Відправити своє ім'я на Марс – таку можливість пропонує космічне агентство НАСА усім жителям планети. Акція проходить на їхньому офіційному сайті. Зареєструватись можуть усі бажаючі. Імена та прізвища учасників викарбують на спеціальному чипі та відправлять на червону планету з експедицією у 2018 році. Вже зареєструвались понад 1 000 000 чоловік, з них майже 16 тисяч українців. Мы уже осваиваем космос 60 лет, и я не мог даже подумать, что сейчас свое имя занести буквально в историю станет настолько просто и настолько реально. Ощущения завораживают. Буду ждать 2018 года. Собственно, тогда будет отправлена ракета. Містичне та реальне. У Дніпрі відкрили виставку робіт Альбрехта Дюрера. Майже 60 гравюр відомого німецького майстра розмістили у музеї українського живопису. Серед експонатів – твори релігійної тематики та портрети. Виставку Дюрера вже назвали знаковою подією для міста. Працюватиме вона до кінця грудня. По большому счету, эта выставка, она не выездная, нигде не была из Харькова. И сегодня вот Днепр все-таки добился. Мы сами до конца не верили. Год шли переговоры. Вы знаете, Дюрер – это фигура в мировом искусстве, равная Леонардо да Винчи и Рафаэлю. То есть это блистательный мастер Ренессанса, возрождения, только немецкого. На цьому у мене все. Більше інформації на сайті 34.ua, а далі новини спорту. Про них розповість Павло Петренко. Вітаю, Паш. Привіт, Валеро. Анонс матчу збірної України з футболу, успіх дніпровських каратистів на чемпіонаті України. Наша фігуристка завоювала ліцензію на Олімпійські ігри. Докладно про це за декілька хвилин. Бізнес-подія світового рівня в Україні. Київський міжнародний економічний форум вже вчетверте проходить у столиці. На два дні мегаполіс стає місцем зустрічі бізнесменів та політиків зі всього світу. Цього разу більше тисячі учасників. Експерти форуму окреслюють глобальні тенденції економічного розвитку, дають рекомендації українським бізнесменам, формують стратегії. Основа всього цього форуму – це толчок, звісно, стабільного економічного росту країни. И мы хотим принести свою репутационную часть, чтобы иностранцы более доверяли Украине и начинали здесь строить предприятия, заводы, создавать рабочие места. Київський міжнародний економічний форум – це шанс для українського бізнесу знайти партнерів та інвесторів. Іноземний капітал – перспектива для малого та середнього бізнесу нашої країни. А зустріч дає можливість комунікації та налагодження зв'язків. Цього року на форумі вперше присутні делегації з арабських країн. Бізнесмени зі Сходу налаштовані на діалог та співпрацю. Я вважаю, що важлива роль бізнесу – це комунікація. Україні необхідно просувати себе як країну для іноземних інвестицій, у тому числі в арабському світі. При цьому важливо будувати саме партнерські відносини, не тільки віддавати, а й брати. Адже економіка взаємовідносин не може засновуватися тільки на постачаннях з одного боку. Інший бік бізнесу – це ноу-хау, інновації. Бізнес-середовище в Україні можна розвивати, впроваджуючи інновації. Ви багато берете з європейських країн, але й Азія може запропонувати чимало. Особливий акцент учасники форуму зробили на підтримці малого та середнього бізнесу. Це основа економіки будь-якої держави. І українські підприємці мають працювати у сприятливих умовах, що заохотить у нашу країну і іноземних інвесторів. КМЕФ – це площадка, де український бізнес, мілкий і середній, може навчитися, може знайти собі інвестора, може знайти собі партнера. І дуже важливо, щоб ми бачили нові тенденції, куди рухається бізнес в світі. В ефірі 34-го телеканалу «Деталі спорту» студії Павло Петренко. Вітаю вас!
Потрібна лише перемога. Збірна України вирушила на передостанню гру відбору на чемпіонат світу 2018. Нагадаємо, на синьо-жовтих очікує матч проти Косова. Аби мати шанс потрапити на мундіаль, підопічні Шевченка повинні виграти. На користь українців той факт, що збірній Косова бракує мотивації. Балканці за 8 турів кваліфікації набрали лише одне очко. Натомість синьо-жовті мають 14 пунктів і відстають від першого місця на 2 бали. Тренувальним збором перед матчем залишився задоволений головний наставник Андрій Шевченко. Вчора спробували кілька варіантів нашої гри. Значить, ребята відпрацювали дуже добре. Значить, ні травм, нічого нету. Розбирали добре суперника, дивилися їхні ігри, як вони грають, тому детально розібрали, думаю. Все слабые стороны сильные посмотрели. Никакой другой результат, на который мы не можем рассчитывать, только победа и все. Фігуристка з Дніпра Ганна Хниченкова завоювала олімпійську ліцензію на міжнародному турнірі, який проходив у Німеччині. Примітно, що ця першість була останнім шансом для спортсменів, які ще не вибороли путівку на зимову олімпіаду у Пхьончхані. Хоча дніпрянка показала в одиночному катанні не найкращий результат, проте цього вистачило для кваліфікації на головний старт чотириріччя зимових видів спорту. Окрім Хниченкової, на олімпіаду також відібралися Ярослав Паніот і пара Назарова Микитин. 3 золотих і 1 бронзова медалі. З таким результатом завершився чемпіонат України для дніпровських кіокушин-каратистів. Змагання, які проходили у Києві, зібрали провідних атлетів. Найсильнішим складом на першість вирушила і збірна Дніпропетровщини. Зокрема, перемогу у своїх вагових категоріях завоювали Ілона Аратовська і Ельнур Мамєдов. А ось для Віталія Короткевича це перший дорослий чемпіонат. Тим не менше, йому підкорилося друге місце. Ще одне золото здобув Богдан Рудой. Хотілося б в дальнішому участвувати по мужчинам в чемпіонаті Європи, світу. Ну, пытаться продвигаться как-то. Буду стремиться к этому. Получил большой, огромный опыт, как по мужчинам надо выступать. Были соперники очень сильные. Вот. Но для первого раза я доволен своим результатом. Сейчас мы, естественно, готовимся. В начале ноября будет Кубок Украины. Это очень большой турнир. Оно состоится в Киеве. Ну и мы туда собираемся очень большой командой. Я думаю, как всегда, мы будем первыми. І в мене це всі новини на сьогодні. Ще побачимось.